А в парку «Зелений гай» до свята влаштували великодні перегони. Учасники мали наввипередки збирати пасхальні яйця, які були розкидані по всій алеї. Шукали крашенки півсотні родин. Хто ще завітав на свято та які емоції вирували у парку – далі у сюжеті. Перегони відбудуться за будь-якої погоди, заявляли організатори. Обіцяли – зробили. Дощ не налякав, і майже всі родини, що зареєструвались на свято, прийшли. Учасники змагалися у спритності та уважності, шукали крашенки у парку та спочатку заспівали гімн. Після команди вишкувались на старт. Сигнал, і групи миттю побігли збирати весняні цілі у шкаралупі. Переможе та, яка збере більше крашенок. Та тим, хто програв у спритності, організатори дали шанс проявити себе в ерудиції. Влаштували тематичну вікторину. За правильні відповіді давали додаткові бали. Весело бігали, відшукали ось яйця, відповіли на питання, заробили додатково 20 балів. Обирали складні запитання, але вони доволі легкі, ну якось так. Та не лише змагалися, ще й м'яча набивали. До заходу долучились представники Федерації футболу Дніпропетровської області. Їх конкурси викликали неабиякий інтерес у учасників великодніх перегонів. Ми приїхали, Федерація футболу Дніпропетровської області, приїхали підтримати це мероприятие. Подарками поучаствовать. Конкурсы организовали. Конкурс был по поводу конкурса по набиванию, кто больше всех набьет. Призы будут трем лучшим, кто набил больше всех футбольные мячи. Великодні перегони зібрали у Зеленому гаю майже півсотні родин. Це і дніпряни, і вимушені гості міста. Мета – більше познайомити переселенців як із самим Дніпром, так і здружити їх з мешканцями. Володимир та Артем з Креміної, що на Луганщині. У Дніпрі з минулого року і на новому місці намагаються активності не втрачати. Уже тричі приймаємо у цьому закладі змагання. От. Оце подобається, все дуже чудово. Про цей захід повідомляють ми в групі. От, я повторюю, що ми вже в третій раз. І незважаючи на те, що трохи погода зіпсувалась, я знав, що захід повинен здійснитися. Хоча б ненадовго відволікти дітей та дорослих від війни. Така головна мета великодніх перегонів. Це такий захід, присвячений великоднім святам, де ми збираємо сім'ї, які проживають в Дніпрі, та сім'ї переселенців, які приїхали до нашого міста, для того, щоб можна було познайомитись, об'єднатися, щоб люди побачили, яке в нас чудове місто. І за традицією на сімейному святі організували смачний куточок. Учасників пригощали пловом та теплим узваром. Великодні перегони закінчились нагородженням. Усі, хто долучився, отримали приємні подарунки. Емоцій дуже багато. Як вам, хлопці, як вам подобається? Захоплюючи. Да. Вони просто раділи, бігали. По-перше, це на свіжому повітрі, по-друге, це дійсно захоплююче, з подарунками, діти смаколиками пригостилися. Тож мокрі, але щасливі родини попрощались до нової зустрічі. Даниїл Ніколаєнко, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».